90-х і коронавірусної хвороби COVID-19 певним категоріям населення міста Мелітополя. Мова йдеться, по-перше, про пільгові категорії і безпосередньо про медичних працівників. Ви розумієте, що у нас найближчим часом очікується друга хвиля коронавірусної хвороби. Відповідно до розпорядження керівника робіт визначений тільки наш шпиталь, як таковий, для всього Великого Мелітопольського району. Тобто, якщо раніше працювали в Якимівській і Веселівській об'єднаній територіальній громаді шпиталі, зараз вони визначені тільки як заклади другої хвилі. Тому все навантаження, відповідно, вже і з цих територій буде саме у нас, у шпиталі. Також після того, як у нас розпочався навчальний рік, да, ми очікуємо, що друга половина, ну і зараз є збільшення трохи амбулаторних захворювань і кількість пацієнтів на стаціонарному лікуванні. Да, тому наші всі працівники застраховані і так далі, але ж вони страждають. Тому для того, щоб проводити ПЛР-тести і так далі, треба, ну тут невеличка сума зовсім, да, да, але це надасть допомоги цим пільговим категоріям, да, отримувати безкоштовно. Голосуємо. Прошу проголосувати, хто за? Проти.